сьогодення диктує нам всім багато викликів. Особисто для мене це недофінансування освітньої галузі цілком по формулі, яка сьогодні передбачена Кабінетом міністрів і бюджетним кодексом. Також нові виклики по вимогах нового харчування, тобто меню, виклики фінансування закладів освіти з місцевого бюджету. І, звичайно, почути, як це вирішують колеги у інших регіонах, дуже корисно і дуже цікаво. А також разом з ними знайти спільне вирішення даних проблем, тому що насправді проблеми усіх спільні. Просто кожна громада підходить по-своєму до вирішення даних проблем. Зустріч пройшла в дуже теплій, щирій, нашій такій атмосфері. Кожен розумів один одного, кожен намагався посприяти, щоб зустріч вийшла плідною. І я думаю, що такі зустрічі в нас стануть або онлайн традиційними, а можливо будуть і обміни нашими делегаціями. Все це буде сприяти тому, що наша освіта, можливо, вийде на кращий, на якісніший рівень. В першу чергу цікавим була пропозиція наших колег із Новоград-Волинська щодо роботи в напрямку автономії бухгалтерського обліку. В них цей досвід вже декілька років є, і буде нам цікаво, звичайно, взяти їхні кращі позитивні моменти і десь впроваджувати в себе закладів для того, щоб забезпечити фінансову автономію наших закладів. Хороша ініціатива і досвід наших колег із Новоград-Волинська є щодо проведення другого етапу предметних олімпіад в режимі саме от пандемії і певних обмежень, що пов'язаних із поширенням COVID-19. Цікавим є також їхнє напрацювання щодо розвитку інклюзивної освіти, щодо створення інклюзивно-ресурсних кімнат. Важливим аспектом ще є цікаве, можливо, їх досвід, і ми можемо використати це по роботі із організацією індивідуального навчання, яка так само у них є проблемою, як і в нашому закладі. Такі зустрічі повинні бути, обмін делегаціями. Я думаю, приведе до того, що ми зможемо покращити освітній процес в наших закладах, гідно представляти на різних олімпіадах, конкурсах нашу територіальну громаду. Відбулася онлайн-зустріч з представниками Новоград-Волинської та Долинської територіальної громади щодо посилення співробітництва в сфері культури. На онлайн-зустрічі ми коротко обговорили, яку діяльність здійснюють їхні заклади культури. Ми розказали про діяльність своїх закладів. Зустріч була продуктивною, ми обговорили, обмінялися досвідом. Розмова стосувалася закладів культури у такій проєктній діяльності, у роботі щодо спільного проведення різних заходів. Тобто, якщо у нашому ОТГ є дуже багато таких хореографічних знаних колективів, які на високому професійному рівні, про обмін цими колективами. Багато цікавих ідей, які вони подавали у такій організаційній своїй діяльності. Насамперед розмовляли про різні сфери, можливості співпраці і безпосередньо зупинилися, звичайно, на туристичній сфері. Ми зрозуміли, що в нас дуже є багато різних таких туристичних магнітів, які можуть притягувати як місто Долина, так і місто Новоград-Волинський. Також ми окреслили для себе подальші наші кроки щодо можливої співпраці. Насамперед, це може бути розвиток водного туризму, це може бути змагання на байдарках, оскільки в нас є чудове міське озеро. Окрім цього, ми плануємо розвивати сільський зелений туризм, як і в місті Новоград-Волинську, так і в місті Долина та Долинській територіальній громаді. Для цього ми будемо проводити різноманітні семінари, навчання та, можливо, інформаційні тури. Наша Бойківська кухня дуже багата гастрономічною своєю такою спадщиною, і ми запропонували також нашому місту побратимові перейняти цю естафету і натомість Бойківській кухні, щоб вони показали свою поліську кухню, тобто проводити такі різноманітні гастрономічні фестивалі. Також участь в різноманітних заходах туристичних, таких як виставки. Минулому році ми мали досвід, проводили першу туристичну виставку. На наступну виставку дуже сподіваємося, що до нас завітають гості з міста Новоград-Волинського. Окрім цього, фестивальний туризм набуває нового забарвлення в нашому місті. І ми дуже сподіваємося, що наші гості завітають на наші наступні фестивалі, які ми будемо проводити вже в цьому році. Сьогодні відбулася онлайн-зустріч з нашим містом-побратимом Новоград-Волинським.
в рамках якого було обґрунтовано і розглянуто питання соціальної сфери, яка на даний час дуже важлива у кожній територіальній громаді. Було розглянуто низку питань, а саме догляди за перестарілими та людьми з інвалідністю по постановах Кабінету міністрів, розглянуто також надання пільг на житлово-комунальні послуги пільгові категорії населення, розглянуто програми учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Участь в онлайн-нараді приймали фахівці Центру надання соціальних послуг. Було спілкування плідне і досить таке суттєве, багато нюансів було обговорено про молодіжну політику, про футбол, про спорт в цілому, ну і безпосередньо про спортивну школу. Ми дійшли до такого висновку про те, що ті види спорту, які ми маємо між собою, ми можемо зробити матчові зустрічі, навчально-тренувальні збори, також провести якісь невеликі змагання, де один одного ми запрошуємо безпосередньо в гості для участі в даних змаганнях. З керівників Новоград-Волинська вже приїжджали в місто Долина, вони знають нашу структуру і нашу спортивну школу середину. Безпосередньо я, як керівник Долинської ДСШ, був теж в Новоград-Волинську і теж бачив спортивну школу середину. За цей період часу досить багато чого змінилося, як і в них, так і в нас. Ми запросили команду Новоград-Волинська для участі в матчовому зустрічі футболу. Тому що футбол – це є гра, яку грають усі, і я думаю, що всі будуть задоволені тим, як воно пройде. А безпосередньо і заодно ми запросили і культуру, і медицину, і освіту, щоб вже приїхали і взяли участь у цілому форумі разом.